Критика Ангели Меркель і згадки про Джо Байдена. Білий дім оприлюднив стенограму телефонної розмови Дональда Трампа з Володимиром Зеленським. Нагадаю, ці перемовини відбулися ще в липні, а нині через них у США ініціювали процедуру імпічменту Трампа. У стенограмі американський президент дійсно звертається до Володимира Зеленського з проханням звернути увагу на справу проти сина Джо Байдена. Чи був це тиск і спроба впливу на президентські вибори у США мають визначити під час розслідування Палати представників. Якщо цей факт буде доведено, Дональд Трамп стане четвертим американським керманичем, якому доведеться пройти процедуру імпічменту. До нього такі перевірки застосовували до Білла Клінтона, Ендрю Джонсона і Річарда Ніксона. Щоправда, жодного з них так і не відсторонили за цією процедурою. То чи бути імпічменту з українським слідом цього разу? Усі тонкощі з'ясовувала Вероніка Іващенко. Про початок офіційного розслідування оголосила спікерка Палати представників Ненсі Пелосі. Власне, це перший крок на шляху до дострокового припинення повноважень американського президента. В центрі скандалу опинилась Україна. Нібито в телефонній розмові Дональд Трамп вимагав від Володимира Зеленського ініціювати розслідування проти сина колишнього віце-президента США Джо Байдена. Хантер Байден раніше був членом ради директорів української газовидобувної компанії «Бурісма». Критики Трампа назвали це прямим тиском на Джо Байдена як головного конкурента на майбутніх президентських виборах. На цьому тижні президент визнав, що просив президента України вжити заходів, що принесуть Трампу політичну вигоду. Дії президента Трампа продемонстрували факти порушення і ним присяги і заради нашої національної безпеки, заради принципу цілісності наших виборів. Тому сьогодні я заявляю про рішення Палати представників ініціювати офіційний запит про імпічмент. На початок процедури імпічменту Дональд Трамп відреагував доволі бурхливо. Раніше він вже пояснював, говорив із Зеленським про подолання корупції і в цьому контексті згадував Джо Байдена та його сина, але тиску жодного не чинив. Скандал назвав полюванням на відьом президентським харасментом, тобто переслідуванням. Зрештою, стенограми розмови опублікував Білий дім. Там дійсно йшла мова про Джо Байдена та його сина. Чи був там тиск, що має вирішити розслідування? Ось, власне, опублікована частина розмови. Інша справа, що існує багато розмов про сина Байдена, що Байден зупинив судове переслідування і багато людей хочуть дізнатися про це. І якщо ви щось можете зробити з генеральним прокурором, це буде чудово. Байден почав хизуватися, що припинив переслідування, так що якщо ви зможете розібратися в цьому, звучить моторошно для мене. Хочу вам сказати про генпрокурора. З моменту, як ми отримали абсолютну більшість у парламенті, наступний генпрокурор буде моєю людиною. І він буде затверджений у парламенті і почне роботу у вересні. Він чи вона розгляне цю ситуацію, зокрема і кампанію, яку ви згадали у цій розмові. Тим часом сам Володимир Зеленський журналістам повідомив, розмова з Трампом була конфіденційною і особистою. Вчепилися до українського президента з питаннями російські пропагандисти. Їм український президент розповів, хто саме на нього може тиснути. На мене ніхто не може тиснути, тому що я президент незалежної країни. На мене тиснути може, до речі, тільки одна людина. На мене тиснути може тільки мій син, якому 6 років. Історія так чи інакше вплине і на ще одного фігуранта цього скандалу Джо Байдена. Раніше він неохоче коментував діяльність сина в Україні. Нині ж у нього з'явився шанс потужно вдарити по супротивнику. У нас є президент, який вважає, що його владі немає меж. Президент, який вважає, що може зробити що завгодно, і йому це зійде з рук. Тиск на лідера іншої нації, аби це змогло допомогти перемогти супротивника на виборах, не є поведінкою американського президента. Критики Трампа запевняють, те, що він намагався потопити конкурента через тиск на лідера іншої країни – це порушення Конституції. Відтак спікер Палати представників Ненсі Пелосі дала вказівку 6 комітетам Палати представників провести власні розслідування дій Трампа. І якщо тим вдасться зібрати достатню доказову базу, питання відсторонення президента від посади поставлять на голосування. Його має схвалити проста більшість Палати представників.
А оскільки та нині в демократів, цілком ймовірно, що необхідні голоси знайдуться. Щоправда, це далеко не кінець, бо далі справа за Сенатом. А там вже більшість за республіканцями, тобто тими, хто підтримує чинного президента. Зазначу, що питання про імпічмент Дональда Трампа у Штатах обговорюють не один рік. Проте раніше цю процедуру не запускали, бо вона не отримувала достатньої підтримки в американському суспільстві. А останні опитування свідчать, більше половини американців таки підтримує такий крок. Вероніка Іващенко, Заман, АТР.